максимально комфортно, справжній лікар прилетіла. Ну що ж, поїхали? Почнемо з м'якої чашки. Їх дві у цій колекції. Це бюстик Одрі. М'який балет на кісточці та з подвійною чашечкою. Погодьтесь, виглядає дуже цікаво. І це щось абсолютно новеньке. Ніжний креп до тіла. Мережево поверх. Це просто любов з першої примірки. Лара, той випадок, коли хочеться відкритого бюсту, гарного декольте, але без пуша. Також м'який та на кісточці, але без поролону. Незважаючи на це, ідеально підтримує форму завдяки продуманим конструкціям. Чашечка за формою нагадує квітку, бюстик неймовірно виглядає і буде комфортним на щодень. Бюстик Алі – це класична форма з подовженою мереженою бретелькою. Це бестселер Жасмін, ви любите цю форму, вона підходить навіть для широко посаджених бретель. І ще один пушап – бюстик Роза, має V-подібний розтілювачі та ідеальний пушап, який ніде не притискає. Головне – правильно підібрати розмір. І, звичайно ж, варіант для пишних форм. Але про це вже поговоримо у наступному кольорі. А зараз про нічну білизну. Цю піжамку просто не захочеться знімати. В ній можна працювати вдома, готувати сніданки, засинати під улюблені фільми. Маєчка на тоненьких бретельках з дуже гарною спинкою та легесенькі шортики. Я впевнена, що ця піжамка стане твоїм улюбленим домашнім одягом. А ця нічна сорочка заслуговує всіх лайків світу. Продумана до найдрібніших деталей, дуже легенька та ніжна. А яка модель тобі сподобалася найбільше? Напиши в коментарях. А також розкажи, будь ласка, чи був для тебе корисним та цікавим цей огляд. Ми усією командою Жасмін завжди з нетерпінням чекаємо твоїх відгуків. До побачення, красуне!